Вони. Ну, ми нарців, ми місце мали порішати. Здорово. Ярослав Васильович, ми не мали тут збирати, ви три голови тут є. Ви всі питання мали вирішити, то тут є. А куди ж ви стали? Є свіня у Тайтана. Є свіня у Тайтана. Дивіться, що ви не робили. Що далі робити? Ми опять не йшли до того. А якщо дорогу не почали, а якщо вибули, перебрали правильно. Ось ми ж тут не мали збирати, три голови мали це рішити. Все 100%! Ви, хлопці, не говоріть, бо ви мали щось зробити. А ми сидите, досиділи сте. Я щиро говорю, все ваша, і все ваша робота. Ваша. На. Ви депутат району. Я районний депутат. А ви не зробили речі, ви посиділи в сіторі. Ви депутат. Я ж депутат.